Всім привіт! До вашої уваги лот, жіночі тапочки від бренду Есмара та Дісней. Почнемо ми з ось таких від Дісней. Буде одна одиниця в 39-му розмірі. Також будуть 4 одиниці з таких темно-синіх в різних розмірах. Далі переходимо до Есмара. Будуть двойні розміри. Та як тут 40-41, ось такі рожеві. Також будуть ось такі сірі. 38-39. Наступними будуть ось такі темно-сині та коричневі. Вони йдуть з відкритим носком. Тканина ось така в рубчик. Ось так виглядають. Також багато розмірів буде. Далі у нас присутні ось такі в трьох кольорах. Фіолетові, темно-сірі та світло-сірі. Ось такі. Буде одна одиниця ось таких простеньких сірих. Тут вони йдуть такі вишиті, вони будуть в розмірі 38-39. Та останні, ось такі сірі, у них йде дуже міцна та груба підошва, масивна ось така. Їх буде в багатьох розмірах. Всього в лоті 27 одиниць, вартість лоту 2850 гривень, собівартість одиниць 106 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!